Україна провела додаткову триетапну імунізацію проти поліомієліту. Як пройшла вакцинація на Волині? Чому, на думку лікарів, це небезпечне захворювання можна подолати виключно вакцинацією? Та як ставляться до імунізації проти поліомієліту батьки юних волинян? Дивіться у нашому сюжеті. Поліомієліт – це висококонтактне інфекційне захворювання, яке викликається поліовірусом. Небезпечним воно тим, що уражаються нервові клітини, і це приводить до паралічів або парезів, в залежності від того, яка кількість клітин уражена. Також це може привести до летальних наслідків, тобто дитина може померти, якщо, наприклад, уражаються центри, які відповідають, нервові клітини, які відповідають за дихання. Найбільш небезпечним це захворювання є для групи дітей у віці до 5 років. Із 200 дітей, які зустрілися з цим вірусом, тобто отримали його в організм, лише вдвох це проявиться клінічно. Лише двоє будуть мати симптоматику, а 198 її мати не буде, але вони будуть інфіковані вірусом. Тому ви можете уявити собі, маючи лише два випадки, чому це називається вже спалах. Це хвороба немитих рук, по суті. Так? Діти рідко, ще не мають звички мити руки, так? Тому вони його десь зустрічають, приносять в рот, і далі він попадає в кишечник, і там він вже далі розвивається. Саме вживання оцієї оральної вакцини створює не тільки імунітет загальний такий, в крові з'являються антитіла, а ще й в кишечнику також з'являються. Посилюється імунітет, скажімо так, місцевий, і якщо, не дай Бог, туди потім потрапляє вірус, організм відразу в кишечнику починає з ним боротися. І лише використання цієї оральної вакцини і відповідне охоплення не менше, ніж 95% оцієї групи, яку ми хочемо охопити, може привести до того, що нам вдасться перервати цю циркуляцію. В рамках проведення туру імунізації в нашій області підлягало щепленню ОПВ і ІПВ майже 128 тисяч дітей. Всього було в третьому раунді найвищий показник, охоплено майже 68%. Було зроблено 85 тисяч з половиною вакцинації ОПВ. Крім того, в попередні раунди також було використано майже 85 тисяч доз ОПВ. Основною причиною невиконання щеплень це в нашій області були відмови. Найкраще, можна так, спрацювали Луцький район, майже 90%, Турійський район, 86%, Камінь-Каширський, 83%, Горохівський, майже 87%. Найгірше охоплення щеплення в місті Луцьку. На рівні десь 32%. Очевидно, більша довіра, скажімо так, в сільських районах, чи менше дивляться, як там шуткували, менше дивляться телевізор, і читають інтернет, більше довіряють медикам. Це до 17 квітня всі діти, які бажають, згідно календаря щеплення, чи з порушенням календаря, чи просто мають бажання щепитися проти поліомієліту, можуть спокійно отримати ці щеплення, звернутися в дитячу поліклініку чи в кабінет щеплень. Вакцини ще є достатньо у нас в області, так що проблем з вакциною і тоді не було. Було в достатній кількості, не з кількістю, не з якістю, проблем не було. Ми поцікавилися у батьків, чому вони проти вакцинації від поліомієліту. Висловити свою позицію на камеру, на жаль, не наважився ніхто. Проте в коментарях у соціальній мережі Facebook мами були більш демократичними. Більшість з них ставлять під сумнів якість вакцини і необхідність вакцинувати дітей загалом. Батьки не довіряють лікарям та відмовляються вакцинувати своїх дітей тому, що бояться побічних ефектів. Якщо перша доза взагалі вакцини проти поліомієліту була інактивована, то навіть теоретично, потім, скільки б ви разів не вживали орально, захворіти на поліомієліт неможливо. Інша ситуація, якщо людина дійсно не була ніколи раніше вакцинована проти поліомієліту і вживає оральну вакцину,
вона має мінімальний ризик отримати от таке ускладнення. От, дійсно, як поліоміеліт, ну, це зустрічається один випадок на 7-14 мільйонів вакцинацій. Це сама безпечна вакцина серед всіх існуючих вакцин сьогодні. Весь світ її використовував. Зараз весь світ відмовляється від її використання, але у всьому світі немає поліоміеліту. Вони його здолали, і вони не припиняють зараз вакцинацію, вони не реєструють жодного випадку, так? Вони не знаходять вірусу, але вони продовжують вакцинацію дітей, просто переходять на іншу вакцину. Я мама двох дітей і з самого народження їх робила фактично всі обов'язкові щеплення. Для мене питання робити чи не робити щеплення навіть ніколи не стояло. І навіть не в тому причина, що я працюю в сфері охорони здоров'я. Я вважаю, що тим, що зараз в світі немає і зникли такі небезпечні різні інфекційні хвороби, ми вдячні саме тому, що є вакцинація і є можливість вакцинуватися. Щодо щеплення від поліоміеліту я також робила і Анні, і Глібу, тому що я довіряю лікарям, довіряю тим інформації, яка є. Я довіряю спеціалістам ЮНІСЕФа, які ці питання підняли, знаю їх особисто і впевнена, що просто так би такі інформації таку би не поширювали. Звичайно, коли я вожу свої дітей на щеплення, я перевіряю, чи вони здорові, я здаю аналізи, я мірюю температуру. Ну, це обов'язковий набір, який будь-яка мама має знати і розуміти. Звичайно, я переживаю, хвилююся, але я розумію, що одне це питання апріорі навіть не має стояти, щоб не робити щеплень. Ми намагалися почути позицію всіх сторін – лікарів, батьків, показати аргументи за і проти вакцинації, але вибір робити кожному з нас окремо. На все добре.